Всім привіт! Сьогодні я навіть не знаю, чи у нас буде така прикольна рубрика. Всім привіт, з вами я, Лисуп Андрій. Сьогодні буде цікаве відео по якійсь грі. Я думаю, що всі знають. Всі знають цю от гру, яка називається Rolling Sky. Це задача, де треба прихати на всякі препятствия та збирати кристалки та корони. Але деякі ще знають, що є така гра, яка називається Rolling Sky Remake. Це гра, на якому можна строїти рівні. Дивіться, що подивимося, що тут є. Ми можемо поставити тут ефект, бекграунд та почати, де можна почати. Бачимо, що тут у нас є. Джеми, корони, якісь фігурочки. Такі от ще є, я бачу тут. І ось тут у нас фігурки, які тут є. Ось. Можемо двигати хоч і вверх, хоч і вниз. Я тут, може, от такий рівень построїв. Без вас тут, нічого страшного, що я тут без вас такий от рівень пройшов. Дивіться, що тут у нас виготовив я. Дивіться, це геніально подумав я. Так, тут навіть можна подивитися прев'юшку, сохранити рівень, сохранити та пограти та настройки. Давайте подивимося, що тут у нас настройки. Звісно, можна нажати на Load Music, тут можна скачати якусь музику. І там в мене була така музика, яка називається Over the Horizon, через горизонт. Тут навіть можна нажати Start Portal, от. Пароль, я не знаю, що там. І рівень швидкістю тут є від 6 до 12 і точка 5. Я вам просто швиденько покажу, який я рівень построїв. А ви підписуйтесь на мій канал, поки я вам показую якийсь рівень. Прев'юшка. Поїхали. От, нажимаю старт і ось. От що в мене виходить. Прямо просмотрим. Дивіться, тут даже, справа зверху знаходиться процент. Скільки процентів ти вже пройшов. Я думаю, що кожен справився з такою задачкою. Хоча, ні, тут є такі от скані завдання. От. Корона є. Корона, виходить, скані оці. Кстати, я побачив таку історію, що там було в Rolling Sky оригінальним було проблема з кристалком та джемом. Це сталося двома рівнями. Це сталося рівнем Candy та рівень Forest. Там такий ще джем та корона була. Так, ось що у нас виходить. Ось. Окей, тут у нас... І ми, звісно, я от тут. Все, дві коронки і 9 джемів. Три коронки за весь рівень та 30 джемів за весь рівень. А ми будемо починати строїти продовження цього рівня. Але треба почекати. Щоб ми... Боже, що? Так, ось. Ось що у нас виходить. Наступне, це у нас ось така от голова. Так. Так. Так, удаляємо ці от. Так, коротше, там треба почати з такої моменти. Set Start. Старт пос. Так. Значить, у нас тут. Да, ось тут. А, ні, я не тут почав. Значить, це у нас знаходиться так от. Швидкість оця от. Так. Міняємо, удаляємо це і ставимо прыжок. Так. Тепер, як я розумію, тут у нас
Так вот. Хотя не удаляю це. Тепер можна тут 2 і 3. Це все для того, щоб коли ти малював просто обичний квадратик з цифрою 1, то весь просто ще закріпиться. Треба зробити оцю, ну, інші там. Так. Ідемо, вставляємо такі от квадратики. Так. І тут теж можна сказати, дублюємо. Як я і хотів таке зробити. Так. Раз, два, три. Так, удаляємо це. І у нас тут третє. От. Боже, що це взагалі за звуки такі сходить? Так, давайте дивимося результат у нас, що в нас вийшло, коротше. От. Ну так, да, все вийшло у нас. Тепер, як я хочу вам сказати, що там у нас наступне. Так, далі. Ми можемо поставити, знаєте що? Ми можемо поставити такі от двигущі штучки. Чи ось це от. Так, це вліво чи вправо. Да. Це які от двигаються вони от. Вліво, вправо там. Так, раз. Вліво, ще вліво. Раз, два, три. Там дві прыжки. І от кристалик. Дивимося результат у нас, що в нас вийшло. Тепер починається 94% уже. Так, ось. Ну, непогано, я вам хочу сказати. Може, щось таке не вистачає, але я не знаю. Думаю, що все. Так. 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 Так, тут можна от, знаєте що, от, тут, коротше, ми ставимо, у нас, як тут називається, такі от штучки. Я навіть забув, де вони знаходяться. Не то. Ні. Ні. Так, ну це от для ліса нам, а оці от, да, оці от. Так, пригається нам от сюди. Раз, два, три. І у нас... І тут у нас ще оці джем. Ну, якщо не корона, то, ну... Окей, добре, нічого страшного, що це не корона. Так. Простенько якось виглядає, хотів трошки безконніше, але нічого страшного. Вже у нас 11 джемів. Так. Угу. Так, тепер ми тут ставимо оце, це. Опа, і роства. Простенько було. Так. Так.
поставимо, у нас тут вліво йдеться. Люди просто не будуть розуміти, як я це прохожу. Ну. Окей, ще одну. Вліво, ну так буде поцікавіше. Тепер у нас 88. Окей. Окей. Так. Вдаляємо. І тут мені здається, що тут ми ставимо, зря ми тут поставили один блок. Ой, удаляємо. Ось у нас. І от джем ставимо. Так. Добре. Йдемо далі. Так, я думаю, що вже наступний бекграунд вже ми робимо. І це у нас, як будто ви вже знаєте, який тут у нас. Це у нас ліс. А це ще просто не кінець. Робимо. Восьми робимо. Ось це от. І вставляємо лазери. Тут. Я так розумію, що тут вставляється в ось цьому моменті, ось тут. Давайте міняємо бекграунд, це в нас forest, ліс, як ви вже знаєте. Ось у нас, що у нас вийшло. 53% вже нічого собі. Так. Секрет вийшов отут. Нам покличе отут удалити треба, щоб поскладніше. І цікавіше буде ось так от зробити. Ні, це якось виглядає складно. Ну все. І тому, що вже кінець нашого відео, тож дивимося, який в нас вже результат вийшло. Ну що, приємного вам просмотру, я просто стараюсь його якось пройти. Виходимо, вдаляємо тут старт поз. Set start, беремо старт поз, save and play, приємного вам просмотру. Так, може, перша попытка залагається, а потім друга попытка ні. Приємного вам просмотру.